Барвно шатна владарко Афродіто, дочка Зевса, підступів тайних повна. Я молю тебе, не смути мені ти серця богине, але знов прилинь, як колись бувало, Здалеку мої ти благання чула батьківський чертог, кидала й до мене на колісниці золоті, летіла ти, міцно крила, горобина зграя її несуче, над землею темною, наче вихор. В ефірі. Так мені являлася ти, блаженна, з усміхом ясним на лиці, безсмертнім, що тебе засмучує, що тривожить, чом мене кличеш, і чого бажаєш бентежним серцем, і кого схилити, пито повинна, у ярмо любов на тобі. Зневажи, хто тебе сапфо, хто тікає скрізь піде за тобою, хто дарів не взяв, сам дари не стиме. Хто не любить нині, полюбить скоро, хоч ти і не схочеш, о, прилинь і знов од нової туги, серце урятуй, сповне, що бажаю. Поспіши мені, вірна помічнице, на допомогу!